Тим часом президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден підпише закон про допомогу Україні на 40 мільярдів доларів під час свого турне Азію. Про це повідомляє CNN. За даними ЗМІ, глава Білого Дому підпише документ, коли прилетить до Південної Кореї. Нагадаю, сам законопроект був проголосований в Сенаті вже після того, як Байден вилетів до Азії. Тому документ літаком перевезуть до Сеула для його підписання. За даними видання Newsweek, під час свого шестиденного турне по Азії, яке розпочнеться сьогодні, президент США здійснить візити до Південної Кореї та Японії, де проведе зустрічі на найвищому рівні.